Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Атака у понеділок, 26 серпня, стала найпотужнішою від початку повномасштабного вторгнення. Так її оцінили у повітряних силах. За даними ДСНС, загинули 7 людей, 47 постраждали. У багатьох містах численні руйнування. Хронологія подій того ранку у нашій довідці далі. Першу ворожу активність ЗСУ помітили близько 6 ранку. У повітряному просторі Росії зафіксували 11 бомбардувальників. Згодом кількість ракетоносіїв у морі та винищувачів у небі збільшилася. За півгодини кордони України перетнули ракети, а вже о 8 ранку прогреміли вибухи. Географія ударів широка. Майже одночасно під обстрілом опинилися 15 регіонів. Тривога понад 8 годин. Комбінований удар. Росія застосувала щонайменше 109 дронів із Приморсько-Ахтарська, Курська, Єйська та Криму. А також 127 ракет різних типів. Аеробалістичні «Кинджал», балістичні «Іскандер-М», крилаті Х-22, Х-101, Х-59 та «Калібр». Запускали їх із Рязанської, Липецької, Курської, Воронезької, Волгоградської, Білгородської, Городської областей, з району Маріуполя та Каспійського моря. Росіяни застосовували також надводні та підводні ракетоносії у Чорному морі. Ракети й дрони летіли складними маршрутами. У повітряних силах прозвітували про 102 збиті ракети та 99 знищених безпілотників. У ДСНС повідомили про 7 загиблих, ще 47 людей поранені. Серед постраждалих – 4 дітей. У ЗМІ порахували, атака по Україні у понеділок коштувала рашистам близько 1 мільярда 260 мільйонів доларів США.